Арсеній Петрович, в мене питання до вас і до уряду. Воно не є політичним. Сьогодні в цивілізованій країні Україна помирають дорослі і діти, тому що не знаходять кошти проходити хімію. Навіть дорослі не йдуть, тому що нема коштів і просто вдома помирають. Так само онкохворі діти, які стоять в черзі і не можуть пройти пересадку кісткового мозку, яка коштує 150 тисяч євро. Я хочу задати запитання. Коли? Я не хочу чути причин, а просто хочу задати запитання. Коли дата? Коли закінчиться будівництво лікарні «Охматдит», яка рік не будується? Якщо стосується наших дітей, не дай Боже, то ми готові перевернути весь світ. Давайте перевернемо весь світ. Я хочу від уряду і від вас почути просто дату, коли ми добудуємо лікарню «Охматдит», де буде пересадка кісткового мозку. Дякую. Дякую за таке важливе питання. По «Охматдиту» ми у минулому році використали 40 мільйонів. Ми всі з вами зустрічались. Ви сказали прибрати керівника «Охматдиту». Сказали? Шановні народні депутати, група «Охматдиту». Сказали чи не сказали? Сказали. Керівника «Охматдиту» прибрали, який займався будівництвом? Прибрали. 40 мільйонів у минулому році використано. В цьому мільйоні ми передбачили 390, майже 400 мільйонів гривень. Тому в цьому році ми також будемо освоювати кошти тільки під вашим наглядом.